До теми попів, до теми попів і до теми Московського патріархату маємо ще одну важливу новину, яка стосується вже Української православної церкви Московського патріархату. Тамтешні попи вирішили не йти на компроміси і захищати Лавру. Синод Української православної церкви, афілійованої з Російською православною церквою, заявив про рішення захищати Києво-Печерську Лавру усіма законними засобами. Я нагадаю, що у них закінчився ось цей договір про оренду, їх попросили звідти вийти, вони записували відео різні, ну, намагалися відстоювати от на у публічній площині це своє рішення. У них, звісно ж, нічого не вийшло, і вони вирішили, що у Лаврі вони залишатимуться, незважаючи ні на що. Зацитую частину їхнього повідомлення. Закликаємо всіх кріпитися у вірі, підсилити свої молитви і всіма законними засобами захищати нашу найдорожчу святиню Свято Успенську, Києво-Печерську Лавру. Церковники також розповідали про те, що вони відновлювали та відбудовували споруди лаври, які були в них в оренді упродовж тривалого часу. За їхніми словами, влада намагається їх всебічно залякати, умовити на якийсь компроміс і в результаті просто знищити. Ось такою є ситуація, за нею надалі спостерігаємо. Просто Києво-Печерська Лавра – це насправді дуже дорога святиня і для історії, так і для культури, і зрештою для релігійної спільноти України. І зараз вона, по суті, потрошки починає вислизати із рук Московського патріархату. І чому це рішення є важливим і чому починає вислизати? Мені здається, що у назві Московський патріархат уже є відповіді на всі питання, які вони собі десь там ставлять і не розуміють, чому влада не продовжила їм договір оренди. Назвімо це так.